Зараз я за барикади. Беркут витіснив протестуючих за барикади. Вверх зараз спускає біля першої барикади. Алло. Ну що, давай лижі домой, поки ще не поздно. Беркут уже на институтку на первой барикаде. На першій барикаді Беркут уже. На институтской. Беркут на институтской уже. Біля першої барикади. Домінко, давай їжджай домой. Давай, поки ще не поздно, давай їжджай домой. Ну, дивись. Давай, дозвонимся, бережи себе. Давай, обережно. Ну, у нас пекарня.